В Авдіївці надскладна. Ворог продовжує тиснути на місто і з півночі, і з півдня обстрілює з артилерії. Точаться запеклі бої, повідомляють у 3-й окремій штурмовій бригаді, яка посилила захист міста. Постачання та евакуація з Авдіївки ускладнені. Росіяни прагнуть прорватися на захід від Авдіївського коксохімічного заводу. ЗСУ вже задіяли запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, щоб зупинити наступ ворога на Авдіївському та Куп'янському напрямках, проведуть перегрупування військ. Також залучать резерви. За результатами роботи ухвалив оперативні рішення щодо залучення резервів бойових систем вогневої підтримки та перегрупування військ і сил на цих напрямках, а також локалізації ворожих сил задля зниження його наступального потенціалу. З огляду на швидку зміну обстановки на полі бою делегував командирам повноваження самотужки ухвалювати відповідні невідкладні рішення задля збереження життя особового складу. Яка зараз ситуація в Авдіївці, розпитаємо Дмитра Лиховія, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава! На Авдіївському напрямку наші воїни продовжують ведення оборонної операції. Перепрошую, як ви вже зазначили, хоча постачання і евакуація ускладнені, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Звідси головний висновок – Авдіївка не перебуває в оточенні, хоча, можливо, про це може трубити російська пропаганда. При цьому є дуже багато запитів на конкретні коментарі про пересування лінії бойового зіткнення, але, по-перше, з огляду на специфіку ведення бойових дій у міській забудові, по-друге, з огляду на те, що це не комп'ютерна гра, не спортивний поєдинок, а це безпека операцій і життя людей, показувати і коментувати в режимі реального часу ми не будемо. При цьому зазначу трохи статистичних даних про те, що за минулу добу в усій операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» ворог завдав 43 авіаудари, провів 64 бойові зіткнення та здійснив 1080 артобстрілів. І левова частка кожної з цих цифр – це Авдіївський напрямок, тобто це шквал вогню і це свідчення тієї переваги, яку, на жаль, має ворог у живій силі, в авіації і в артилерії. При цьому втрати ворога в цій живій силі за минулу добу склали 526 осіб, це дуже велике число. Дві попередні доби були 645 і 610, це найбільші показники з початку цього року. І теж від кожної цієї цифри найбільша частина, ну майже всі, це результат бойової роботи українських воїнів на Авдіївському напрямку. Тобто за ті просування, які ворог шаленими зусиллями якось для себе вигризає, він платить просто страшну ціну, і на Авдіївці нищаться просто шаленими темпами ресурси і резерви російської армії. Студія. Пане Дмитре, будь ласка, якщо можна, ви напередодні розповіли про малі штурмові групи противника. Чи можна, якщо, звісно, можна, чому ворог, на вашу думку, почав використовувати їх і які переваги вони мають, особливо в порівнянні з так званими м'ясними штурмами? Ну, це трохи неправильний акцент. Він не почав використовувати, він їх давно використовує. Просто в Авдіївці їхнє застосування зросло кількісно. І, як я вже казав, в один з попередніх днів на одному дуже вузькому напрямку було задіяно малі штурмові групи одразу з 5-6 російських бригад. Можливо, це ускладнювало координацію їхніх дій і керівництво ними. Тим не менше, ці цифри ну просто красномовно свідчать про те, які величезні сили багатьох військових організмів московити кинули саме на прорив через міську забудову Авдіївки. А так, це стабільна практика застосування
малих штурмових груп, які можуть мати різну кількість учасників, інколи чисельністю до відділення, інколи трохи більше, і ну, вони посилюються в тому числі бронетехнікою. А скажіть, будь ласка, штурми противника підтримує ворожа авіація, і ви щойно теж про це сказали. Наскільки серйозна ця загроза і як вдається її оминути? Адже це те, що ми, ну, принаймні зараз не можемо протиставити нашу потужну настільки авіацію. Ну, це не те, що загроза, це реальність, вона є. Якщо на початку цього місяця було кілька днів, коли ворог взагалі не завдавав авіаційних ударів в операційній зоні ОСУ в Таврія, то в останні кілька днів таке враження, що вся його активність бойової авіації, бомбардувальників зосереджена на не просто на Таврії, а взагалі на Авдіївському напрямку, було більше 70 авіаударів за добу. Вчора було 43, це теж дуже багато, це в рази більше від середньостатистичних показників. На жаль, те співвідношення в небі не дозволяє вражати російські літаки, тому що вони діють на значній відстані від лінії бойового зіткнення, задіюють керовані авіабомби, які, на жаль, завдають значної шкоди і перетворюють Авдіївку, ну, просто на другу Мар'їнку, на другий Бахмут. Залишаються купи щебеню від будинків, залишаються просто руїни, які неможливо утримувати захисникам і захисницям. І, як я постійно наголошую, в тих випадках, коли ситуація на полі бою стає дуже вкрай складною, приймаються рішення про маневр, приймаються рішення про зміну позицій, тому що ключовим є збереження життя бійців, збереження боєздатності підрозділів, які ще мають в перспективі займатися бойовою роботою з повернення позицій і взагалі потрібні Збройним силам. Пане Дмитре, якщо можна, я би попросив вас ще розповісти про ситуацію на Запорізькому напрямку. Так, я хотів би окремо на цьому зупинитися, тому що під час мого ранкового включення на іншому каналі я трохи не встиг до кінця довести свою думку, і мої повідомлення були неправильно інтерпретовані, а подекуди навіть обросли фейками від недобросовісних ЗМІ. Я підкреслю, що на Запорізькому напрямку обстановка залишається стабільною. Там справді угруповання росіян сконцентровано значне і, в принципі, співмірне з Авдіївським. Але потрібно враховувати, що якщо Авдіївка – це вузька смуга, це міська забудова, це буквально там кілька кілометрів і 50 тисяч або ще більше росіян, які туди ломляться, вони як фактично там в пляшкове горло лізуть і з усіма наслідками. А тоді як Запорізький напрямок, він починається ще від практично там межі з Донецькою областю і йде аж до Дніпропетровської області, тобто це зовсім інші і природні, і умови інші на полі бою. Фактично там цей контингент російський розмазаний по всій цій лінії фронту, і якщо ділити цю концентрацію на кілометри чи десятки кілометрів, то ну, зовсім немає такої загрози, як її дехто міг собі уявити. Немає там ніякого подвійної переваги, немає загрози Запоріжжю, як дехто міг уже інтерпретувати. Там ситуація стабільна. При цьому в операційній зоні ОСУ в Таврія ворог основні зусилля наразі зосереджує саме на Авдіївському напрямку, і ми в разі потреби готові давати відсіч в усіх гарячих точках, якщо вони ще з'являться. Керівництво бачить ситуацію, приймає відповідні рішення, які йдуть на користь всій нашій операції. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. І, звісно, вам і вашим побратимам за вашу службу. Це Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.